Чим зайняти дітей в період літніх канікул? Питання особливо загострилося цього літа, коли пришкільні дитячі табори не відкрилися у зв'язку з карантинними обмеженнями. З цього приводу не відкрилися і літні табори, які надавали послуги приємного перебування дітей влітку подалі від батьківських очей. Тільки місцеві бібліотеки та клуби залишилися незакритими для відвідування. Проблему організації дозвілля дітей у Визирській ОТГ неодноразово підіймали жителі невеликих сіл. Наприклад, мешканці села Заря Труда звернулися з цього приводу до свого депутата Юлії Лосової, яка винесла цю проблему на рівень сільради, розповідає жителька села Тетяна Капітула. Ми хочемо, щоб і нашим дітям сюди би шути, щоб наші діти теж можливість була прийти сюди і розвлікатися так же само, як в селі Першотравневому. Ну, у нас на даний момент якби що є, ну, я думаю, що і наші дітки і цьому раді. Більшість жителів сіл ставляться до місцевого клубу як до ковальні майбутніх артистів, розповідає жителька села Зоря Труда Катерина Лисецька. Клуб нам вже відкрили, а так, щоб їздили, як всі в Первомаї виступали, там в город, там ще кудись. У мене дочка ходить в клуб, що займається тут, танці, саме менше. 4 місяці тому в клубі села Зоря Труда з'явилася нова завідувачка, яка відразу організувала театральну студію, де діти навчаються основам акторської майстерності й танцям, розповідає учасниця студії Яна Крайнюк. Я ходжу на кожен день, ну, коли воно є. Ми зараз репетируємо танець і ходжу я теж. Решту вільного часу Яна Крайнюк проводить, як і більшість її однолітків, у маленьких селах. По-друге, там ще десь ходили, по селу гуляли. Сьогодні у Яни Крайнюк, як і в інших дітей сіл Зоря Труда та Нова Вільшанка, з'явилася можливість проводити свій вільний час з більшою користю. Визирський сільський голова Валерій Стойлакі видав розпорядження про організацію дозвілля жителів цих сіл. Планується, що центрами культурного тяжіння для дітей та дорослих стануть місцеві клуби. Керівник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Визирської сільради Катерина Кушнір розробила план заходів та привезла у клуби інвентар для їх проведення, розповідає завідувачка клубу села Зоря Труда Єлизавета Мец. Нам Екатерина Валерьевна закупила інвентар буквально сьогодні, він тут уже знаходиться в клубі, і ми будемо з ним працювати з дітьми. Там є і спортивні ігри, і монополія, і квілінг, розкраски. Тобто буде вже чим дітей привлечь к заняттям в клубі. Сама керівник відділу культури Визирської сільради Катерина Кушнір заступила на свою посаду нещодавно, але вже встигла пройти кілька навчальних семінарів по новому профілю роботи та отримати відповідні сертифікати. Це допомогло їй по-новому поглянути на те, як організовано культурний відпочинок в сільській місцевості та запропонувати щось нове. Великі зміни починаються зовсім з маленького. І, власне, дійсно, зараз карантин вносить свої корективи в роботу всіх закладів, не лише клубних. Тому у сільраді було прийнято рішення про те, аби організувати дозвілля населення у маленьких селах Визирської громади. Наразі клуби в нас є сільські в Новій Вільшанці і в Зорі Труда. Це такі перші ластівки великих кардинальних змін в громаді саме у сфері культури. Було розроблено план, який, ну, має на меті саме розвиток цього дозвілля. Тому що клуб повинен стати осередком проведення не лише культурних заходів, там дні села, різноманітні державні свята, а ще й місцем, куди можна прийти відпочити, дозвілля, провести корисно своє дозвілля. У клубі села Нова Вільшанка, крім танцювальних та хорових колективів, є й секція фітнесу. Це вже готовий варіант того самого активного дозвілля, який прагне організувати в маленьких селах Катерина Кушнір. Мета створення такого колективу – не підготовка номерів для виступу на святах, а саме активний відпочинок для оздоровлення. Завідувачка Новоальшанського клубу Олена Цепенко не приховує свого задоволення, що тепер в клубі з'явився інвентар, який може заохотити дітей грати тут один з одним. Надає дітям можливість приходити і не сидіти в гаджетах вдома. У нас більше немає ніяких розважальних центрів, тому хочемо, щоб діти приходили так само, гралися. Нехай це буде бадмінтон на дворі, але вже не в телефонах.
Після створення Визирської ОТГ учасників самодіяльності з села Нова Вільшанка стали запрошувати виступати на святах в інших селах Визирської сільради, що дуже подобається її вихованцям, розповідає Олена Цепенко. Нас почали запрошувати, от ми їздили до першотравневого будинку культури, до Візирського, в Любополь. Також зі своїми піснями, зі своїми дітками ми їздили з танцями. Це дуже цікаво, дітям теж подобається. Тепер завдання стоїть перед завідувачкою клубу – залучити дітей до нових видів активного відпочинку – рукоділлю, настільних та спортивних ігор. У нас є тут дитяча площадка, і от вечором дітки там збираються. Я думаю, їм буде цікаво тут побачити пару чоловік, от пару діток, які будуть грати в бадмінтон і будуть всіх зазивати. Що... Начнемо зі своїх дітей, тому що свої діти теж... Ці, що поблизу, тут по сусідству, вони теж хочуть якогось активного відпочинку, а не опять-таки сидіти просто на качелях і на скам'яєчки в телефончиках. Керівник відділу культури, туризму та культурної спадщини Катерина Кушнір розглядає новий вид відпочинку як пілотний проєкт. Поки важко прогнозувати, який варіант спільного дозвілля приживеться в кожному селі. Але вже зрозуміло, діти та дорослі хочуть спілкуватися та проводити час разом. Тепер це прагнення необхідно направити в позитивне русло, яке допоможе усім розвиватися. Зараз ми будемо саме аналізувати, проводити таку роботу над тим, що потрібно, чого потребують, в чому є необхідність, робити певні висновки, наступати на свої граблі, набивати свої шишки і потім дивитися, що буде в нас в результаті, що дійсно буде працювати настільки, що нам кажуть, ну все клас. Допоможуть в організації дозвілля в маленьких селах, в тому числі і соціальні мережі. У кожному селі є своя активна група, яка розповість та покаже, як це здорово проводити час разом у власному клубі.